Доброго ранку. Мене звати Світлана. Я працюю косметологом у косметичному закладі Афродіта. Сьогодні ми з вами поговоримо про старіння шкіри. Це звичайний природній процес, який відбувається у будь-якій шкірі, починаючи з 25-30-річного віку. Кожного цей процес відбувається індивідуально, тому що на старіння шкіри впливає в першу чергу генетичні фактори, умови зовнішнього середовища, харчування. Досить часто люди звертаються з віковими змінами, які виникають на їхньому обличчі, коли зменшується кількість білкових включень в шкірі. Воно проявляється у вигляді надмірної сухості, у вигляді появи зморшок біля очей, гусячі лапки, на лобіку, вімічні зморшки, носогубний трикутник. І саме з цими проблемами найбільш часто звертаються жінки. Для того, щоб усунути дані проблеми, потрібно все ж таки, окрім домашнього догляду, салонні процедури, тому що використовуються більш активніші програми, які провокують синтез білкових включень, цим самим допомагають зменшити наявність дрібних зморшок та зменшити глибину більш крупніших. Якщо у вас немає змоги звернутися до фахівця, ви при правильному використанні домашніх косметичних препаратів можете також досягти непоганих результатів. При догляді з віковою шкірою в домашніх умовах потрібно використовувати різні очищуючі, тонізуючі засоби та засоби для зживлення та зволоження шкіри. Інколи не звертають увагу на належне очищення, хоча це має важливе значення, тому що в засобах для очищення містяться інгредієнти, які сприяють відлученню верхніх шарів шкіри. Цим самим ми допоможемо наступним засобам більш глибше проникати в шкіру. Після очищення ми по можливості повинні користуватися тоніками та лосьйонами. І тільки після цього ми можемо наносити крема. Крема є денні, нічні для шкіри навколо очей. При використанні нічних кремів обов'язково, я вам наголошую на тому, що потрібно використовувати не перед безпосередньо перед сном, а за 2-3 години до сну. Чому? Тому що нічні засоби для нічного догляду за шкірою, вони більш концентрованіші і вони можуть спровокувати набряк, опухлість, яка може виникати у вас вранці, і цим самим ви можете подумати, що засіб викликає у вас небажану алергічну реакцію. Тому за 2-3 години до сну ви наносите засоби для нічного догляду за шкірою та засоби для нічного догляду за шкірою навколо очей. При виборі даних кремів потрібно звертати увагу на вміст фільтрів, тому що сонячне проміння, ультрафіолет, інфрачервоне проміння мають особливо шкідливий вплив на шкіру. Сонцезахисні фактори можуть бути від 15 до 40. Вони відбивають як ультрафіолетове, так і інфрачервоне проміння, і цим самим попереджають надмірну інсоляцію. Крім цих засобів, про які ми з вами поговорили, є ще засоби, які ми можемо використовувати 1-2 рази на тиждень. До них відносяться скраби, гамажі, різні маски, які мають живильну, зволожуючу дію, підтягуючу, дренажну дію. Масочки можна використовувати як уже приготовлені і придбані в салонах або магазинах, так і можна виготовляти в домашніх умовах з продуктів, які ви маєте в себе на кухні. Але потрібно зважати на те, що досить часто продукти можуть викликати алергічні реакції і спровокувати, знову ж таки, перебіг вашої проблеми. В зимовий період часу шкіра потребує більшого живлення, ніж в літній період, тому що зменшується функція потових та сальних залоз. Суха шкіра потребує більш частого нанесення живильних масок до 2 разів в тиждень. Якщо ви придбали маску, експозиція якої 2-3 хвилини, то потрібно використовувати її не більше, тому що вона може викликати опіки, зачастую вони містять кислоти. Сьогодні ми з вами поговорили про вікові зміни. В слідуючий раз ми коротко розкажемо вам про догляд за чоловічою шкірою.